Пан Тарас питає по геології: пісок водонасичений, мілкий, середньої щільності, кварц польово-шпатовий, жовто-білий, щільність ґрунту. Чи такий ґрунт годиться як основа для будь-якого фундаменту, крім свай? Так, пан Тарасе. Чому мова про сваї? Скажіть мені, будь ласка, у вас що, цей ґрунт знаходиться під 6 метрами торфу? Ну, сваї, друзі, ну, сваї ж робляться, коли у вас слабкі ґрунти. Вам треба їх пройти і спертися на гарні ґрунти. Чого? Якщо ви от приїхали на ділянку, у вас тут пісок, ростуть сосни, котрим 50-70 років, вони не ростуть на торф'яніку, розумієте? Тому що обриваються коріння, вони гинуть. Єлі, не, єлі можуть рости, у них трошки інша корнєва система. Розумієте? Тобто дивитися треба геологію. Справа у тому, що коли робиться розрахунок фундаменту, там перевіряється деформація, тому що деформація не повинна перевищувати норматив, щоб не розкалився фундамент. І бажано тому робити скважину під одноетажний будинок 6 метрів, під двохетажний 8 метрів. Звідки ці цифри взялися? Багато-багато років тому, коли Олександра Васильовича запитали, а якої глибини робити скважину, Олександр Васильович сказав, ну, давайте для одноповерхового 6 метрів, для двоповерхового 8. Отак воно і пішло. Все, і тепер от багато кого питаєш, і всі називають ці цифри. Немає в нормативі цих цифр. Ці цифри назвав Олександр Васильович, тому що це просто для того, щоб розуміти, на яку, які там шири ґрунту. А будинок продавлює десь на 4 метри. Просто треба знати трошки нижче, щоб впевнитися, що нижче немає проблеми. Тому я ці цифри і назвав. Все, розумієте? І я ж це зробив, боже, коли, ну, та це 11-12 рік, це, блін, давним-давно я це зробив, більше 10 років тому. І воно так от і прижилося і гуляє. Оці от цифри. Тому, коли ви зробили геологію на глибині і бачите, що у вас зверху погані ґрунти, тоді так, варіант свай може бути. Ну, погані ґрунти – це які? Просідні, льосові ґрунти, торф'яненькі, там, господі, мергель, да, може бути. Тобто ґрунти, котрі непредсказуємі. То ми не можемо передбачити, як вони себе будуть поводити. От нам треба їх пройти і дійти до ґрунтів, котрі прогнозовані, і на них спиратися. От тоді це сваї. А якщо у вас, блін, 5 метрів отакого ґрунту, піску, ну чому сваї? У вас може бути стрічковий фундамент, у вас може бути стовпчатий фундамент. Ну, в крайньому випадку можете зробити кесонний, тому що на таких ґрунтах його вартість буде як у стрічкового фундаменту. Але 2 роки тому я показував вам наш проєкт, як ми будували будинок на піску, на стовпчатому фундаменті. Все. Всі задоволені, замовник задоволений, зекономили бюджет, хлопці задоволені, швидко зробили, вийшли з ґрунту. Ну, нормально, всі були задоволені. Тому все ж таки треба дивитися навантаження вашого будинку, архітектуру вашого будинку і розглядати все ж таки стовпчатий або стрічковий, ну, як виключення, кесонний фундамент. Так.